4 сільські лікарні на Черкащині зустріли зиму з холодними батареями. І якщо ФАПи ще якось працюють, то робота амбулаторії фактично паралізована. Усе через конфлікт медиків з газовиками. В чому його суть, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Плюс 7. Завідувач сільської амбулаторії Телепиного перевіряє термометр у кабінеті. Запевняє, сьогодні тепліше. Та іноді температура падає до нуля. На крапельниці до денного стаціонару сюди щодня приходять по 5-10 пацієнтів. Та за таких умов вони не те, що не можуть вилікуватись, а й ризикують захворіти ще дужче, каже медсестра. Ходю, шукаю по всьому цій амбулаторії ковдри. Одіваються, так люди приходять в одежі, усю ковдру, пожалуйста, лежить. Так пальта на себе накидають і так і лягають. Офіційно опалювальний сезон у Кам'янському районі стартував ще 14 жовтня. Але котельня амбулаторії у Телепиному й досі не працює. Через холод тут неможливо ані аналізи провести, ані інструменти стерилізувати. Додаткових навантажень стара електропроводка просто не витримує. Зараз дуйчик нагріється, піде працювати. Кінець. Сухожаровий шкаф відключився, дуйчик відключився, світла нема. Все, нагрілися. За півтора місяця в амбулаторії Телепиного було тепло лише добу. 24 жовтня, не дочекавшись газовиків, працівники закладу самотужки подали паливо на котельню, розповідає завідувач. За що отримали штраф майже 300 тисяч гривень. Пломби в той час не було, то ми це так і затопили. А 25 числа вже приїхали з газової служби і поставили пломбу. Така ж ситуація з теплом ще в трьох сільських ФАПах району. У нас проплачено і за включення. Ліміти є, заборгованості нема. В котельні чотирьох закладів не розпломбовані були по сьогоднішній день. У районній газовій службі кажуть, з підключенням зволікало керівництво райлікарні. Мовляв, заява від них надійшла із запізненням. Але тепло не змогли подати. У фельдшерсько-акушерських пунктах нікого не знайшли. 25-го пройшла оплата за відновлення. Виїхали на місце 25-го зразу. Ну, бо виїхали і нікого не знайшли там. Це ж теж може бути. За півтора місяця? Від учора тепло у ФАПи пішло, а от з амбулаторією поки що не склалося. Спочатку треба заплатити 400 гривень за те, що 25 жовтня газовики відключили амбулаторію від тепла. А тепер знову підключать. Штраф за самовільне опалення амбулаторії планують стягнути з медиків вже через суд. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.